Дві амбулаторії відкрили на Коломийщині цього тижня. Тепер нові медустанови працюють у Спасі та Воскресинцях. Тепер тут очікують ще й на нові автомобілі. І якщо у Воскресинцях будівлю здали на всі 100%, то у Спасі ще треба замінити покрівлю. Представники влади запевнили, що виконають свої обіцянки в наступному році. Більше про це розкаже Богдан Малецький. Відновлення приміщення Спаської амбулаторії відбувалося протягом 2014 року. Сільська рада виграла проект обласної і одразу ж отримала фінансування. Загалом на ремонтні роботи потрачено понад 150 тисяч гривень. Олександр Гаянюк, очільник місцевої громади, каже, що медичний заклад уже потрібен одному із найбільших сіл Коломийщини. На амбулаторію чекали довго, тому що амбулаторія фактично в нас була, але реконструкцію потрібно було робити, тому що саме приміщення пристосоване, то є адмінбудинок сільської ради. Тому чекали, ну, той рік написали проєкт, який громада виграла, ну і цей рік ми його реалізували. Певно, що безперечно це треба проводити, тому що на даний час важкі умови в державі, а за рахунок трьох бюджетів ми могли зреалізувати і на сьогодні маємо гарне європейське приміщення. Завідувач амбулаторії Тетяна Вовк каже, що зараз головне, що потрібно від влади, це ремонт даху. А про автівки співали на відкритті навіть учні місцевої школи. Не вистачає дуже багато. У нас ще попереду на другий рік заплановано ще перекриття даху, заміна вікон на другому поверсі. Ну і звичайно якоїсь медичної апаратури для покращення обслуговування населення. Нам потрібно ФЕК для вимірювання гемоглобіну. Так само всі інструментарії по обслідуванню хворих. Можна ОЗД, нам потрібен комп'ютер. Тепер іде цивілізація. Така ж нам вся документація повинна бути запрограмована, відображена в комп'ютері, нам тоді буде легше відпрацювати. А от у Воскресинцях раніше амбулаторії не було. Село приєднане до Преривської медичної установи. Тому було вирішено, що відкриють лікувальний заклад у приміщенні сільської ради. Вона, до речі, теж виграла конкурс обласної, зазначив голова Любомир Білейчук. Наша амбулаторія будувалася протягом 2014 року, так як ми у 2014 році виграли обласний проект розвитку місцевого самоврядування. Загальна сума 166 тисяч, значить було спільне фінансування обласна, районна, сільська рада. Як я вже казав, протягом 2014 року ми проводили ці роботи і сьогодні, таке велике свято, ми відкриваємо нашу амбулаторію. Перший заступник голови обласної ради Олександр Ловицький розповів, що Коломийщина – одна з найактивніших у конкурсах, які організовує обласний парламент. Окрім того, район бере участь і в інших проєктах. Тому тут так багато і зроблено. Відкриття таких амбулаторій дуже важливе є не лише в контексті вдалої або невдалої медичної реформи. Нам треба розуміти, що будь-які реформи мають не віддаляти медичну, освітню, соціальну послугу від людей, а мають наближати. Це є наближення медичної послуги до людей. Більш кваліфіковано, на вищому рівні, з кращим матеріальним забезпеченням. Ну і 21 століття на дворі, не може бути так, аби не можна було дитину роздягнути, аби зробити прививку або щеплення, якусь маніпуляцію зробити, бо холодно. Я радий і вдячний громаді села Спас, громаді села Воскресинці за те, що найперше вони потрудилися, подбали, написали проекти на конкурс проєктів програми розвитку місцевого самоврядування. Ми фінансували з обласного бюджету 75 тисяч гривень. Додавати будемо обов'язково. Представники влади пообіцяли з початком нового року обов'язково завершити ремонт даху у Спасі, а район разом із областю співфінансуватимуть придбання швидких. Зі Спасу та Воскресинців Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Подія НТК».